В Дніпрі перекинулася швидка із вагітною. Постраждало четверо людей, серед них і 21-річна пацієнтка. Аварія сталася вранці. Водій швидкої розповідає, мчав із проблисковими маячками центральним проспектом міста, аби доправити жінку до пологового. На регульованому перехресті, каже, їхав на зелене, та тут його вбік штовхнув легковик. Удар був такий потужний, що швидка перекинулась. Я їду. Главное тут Митсубиси, что как его машина. Бьет меня в бок, я переворачиваю. У вас красный был цвет? Нет, у меня зеленый. Найбільше внаслідок аварії постраждав фельдшер. У нього забій голови, значно травмована рука, водій відбувся саднами. А пацієнтці просто пощастило, кажуть лікарі. Вона сиділа в автівці з того боку, що не зазнав удару і під час ДТП лише впала на спину. Дитина, на щастя, не постраждала. Ні, я понял. Та шокирующая новость, что случилась авария, в общем-то, повергла нас, конечно, в очень жесточайший стресс. Наверное, Бог хранит ее. Мы, конечно, тут же занялись сразу мгновенно исследованиями, и да, явления угрозы преждевременных родов подтверждаются, вот, но, в общем-то, слава Богу, она не пострадала. 21-річна Ганна служить у 46-му батальйоні спецпризначення «Донбас-Україна». Вагітність, розповідає, тривала нормально, та на 6-му місяці постала загроза передчасних пологів, і жінку негайно ушпиталили. Дуже сильно збувалося. Не чекала просто. Не зрозуміла взагалі, що відбувалося. Резко дуже. Зразу як-то шок. Слезы, паника. Мы сюда приехали, меня сразу на УЗИ отправили, посмотрели, все в порядке. Обставини ДТП розслідує поліція. Водія легковика перевірили на алкотесті. Чоловік був тверезим.